До нашої студії завітали Сергій Гололобов, завідувач сектору культури Вітовської райдержадміністрації, та Катерина Мірзоян, директор Вітовського районного організаційно-методичного центру. Вітаємо вас у нашій студії. Знову ж таки анонсуємо події. Ось не сидиться вам, друзі, на місці. Все хочеться щось створювати, якісь події, якісь організаційні концерти. До Дня Європи що готуєте? Ну, враховуючи європейський вибір нашої країни з метою виконання указу президента України від 2013 року про День Європи, у Відовському районі розроблено цілий цикл різноманітних заходів різних форм і направленостей. Скажімо, у закладах культури клубного типу, будинках культури, сільських клубах, в їх любительських об'єднаннях відбувалися і відбуваються зараз тематичні різноманітні заходи. У дитячих музичних школах відбуваються бесіди щодо значення європейського вибору нашої країни. Скажімо, коли було ухвалено рішення Ради міністрів Європейського Союзу про скасування візового режиму для громадян України, у Вітовському районі 11 травня біля адміністративної будівлі Вітовської райдержадміністрації та районної ради урочисто було піднято прапори України та прапор Європейського Союзу. Також подібний захід відбувся у селі Мішково-Погорілово в загальноосвітній Мішково-Погорілівській школі, де також була ця урочиста церемонія. До неї залучилися голова Миколаївської обласної ради Вікторія Вікторівна Москаленко, очільники нашого району, голова райдержадміністрації Олександр Миколайович Демчук, голова районної ради Матвієв Ігор Семенович, сільський голова Ботанін Андрій Леонідович. І родзинкою цього заходу стало те, що учні, молоде підростаюче покоління нашого краю підготували своєрідний неординарний флешмоб, який в хореографічній замальовці продемонстрували єдність України безпосередньо з Європейським Союзом. А одним із наймасштабніших заходів, який буде відбуватися на території Вітовського району, він відбудеться безпосередньо у день святкування Дня Європи у 2017 році, це 20 травня, у одному із наймальовничіших сіл Вітовського району, це Михайло Ларине, відбудеться тематичний святковий концерт Миколаївської обласної філармонії. Серед виступаючих будуть заслужені діячі мистецтв України, заслужені артисти України і ансамбль, що зі своєю гастрольною діяльністю побував не лише в усій Україні, а й далеко за її межами. Це ансамбль народних інструментів «Узори». Також хочемо зазначити, що готуючи цей комплексний захід разом із сільським головою Михайла Ларина, ми залучили не тільки мешканців самого села, а й мешканців тих сіл, які знаходяться поблизу. Це і Грейгове, і Калинівка, і Воскресенське, і Пересадівка. І також сподіваємося, що будуть і інші представники великого Вітовського району. Цей захід відбувається у нас в рамках програми розвитку культури у Вітовському районі. Під нього запланована певна сума коштів, і ми сподіваємося, що вони будуть використані доцільно, і це буде мати ефект показу єднання Вітовського району як представника України з європейською великою спільнотою. Хотілося б тепер трошки конкретно сказати дату і час, коли можна завітати. Я так розумію, не тільки жителі Вітовського району, а й миколаївці, які також зацікавились, тому що програма дійсно масштабна, хочеться подивитися, можуть завітати на концерт. Да, ми запрошуємо усіх бажаючих 20 травня об 11 годині до села Михайло Ларина на площі біля сільської ради на масштабне тематичне дійство Вітовського району за участю артистів Миколаївської обласної філармонії «Захід до Дня Європи» у Вітовському районі. А я хочу добавить и пригласить вас, дорогие зрители, на мероприятие, на концерт-лекцию, которая будет проходить 21 мая в помещении областного художественного музея имени Верещагина. Концерт будет называться «Слава тебе, мастер», и его формат имеет очень интересное значение и содержание. Расскажем сейчас, да, Сергей Николаевич, об этом? Ну що ж це за такий дійсно концерт? Слава тобі, майстер! Да, от ми з Сергієм Ніколаєвичем, в общем, сиділи, думали, яку би форму придумати, щоб вона була інтересна і нова. І не то, щоб ми придумали, але ми возобновили таку практику, як концерт преподавателей музикальних школ. Когда на сцене выступают именно преподаватели, когда дети, их ученики видят своих преподавателей с другой стороны. Одно дело это в классе педагог как ведущий, как человек, который абсолютно все знает. И другое дело, когда педагог
выходит на сцену и как он справляется с волнением, а волнение – это естественное состояние исполнителя, и оно обязано просто быть, у кого-то больше, у кого-то меньше. И своим прикладом показывает, да, как он справляется с этим волнением. Ну, собственно, волнение – это такое дело. Я думаю, что в этом мероприятии детям будет интересно увидеть, если говорить музыкальным языком, трактовку произведений своими педагогами. То есть трактовка – это то, как человек понимает то или иное произведение. Вот смотрите, можно одну песню спеть разным исполнителям, и это будет абсолютно разное исполнение, и тем более характер. Даже слова одни и те же, музыка одна и та же. Но каждый человек, проводя через себя это произведение, покажет нам абсолютно разные грани, да? И вот я думаю, что детям будет интересно увидеть своих педагогов на сцене, но такой легкий, как такое слово, не шок, а легкое удивление, я думаю, что испытают ученики от того, как их педагоги будут себя проявлять на сцене. И я считаю, что педагог музыкальной школы, ну, собственно, как и любой другой школы, педагог должен быть играющим. Вот как есть играющий тренер, вот так должен быть и играющий педагог. Хотілося б дізнатися тепер про назву. Слава тобі, майстер. Хто обирав, дійсно, так малозвучно, художню? І ось зачіплює чимось за серце, і хочеться дізнатися ще детальніше про цю подію. Неспроста такого обирали, мабуть. Да, ну, название выбрал Сергей Николаевич, он у нас большой любитель и профессионал поэзии. Вот, название выбрал Сергей Николаевич. А что касается детализации этого концерта, то в нем будут использоваться произведения европейских композиторов прошлого столетия, позапрошлого столетия и современности. Мы хотим сделать этот концерт в форме концерта-лекции. То есть в течение концерта ведущий будет не только объявлять номера исполнителей, но также будет давать информацию полезную для общего музыкального развития, потому что нашими зрителями будут детки из Мешково-Погореловского интерната школы. Это будут подростки, 8-10 класс, это будут воспитанники вокальной студии областного дворца творчества учащихся, да. Людмила Дмитриевна Шепелевич, то есть коллеги почти тех ребят, которые будут выступать вместе со своими педагогами. Еще хочу додати, що співпрацюючи з Миколаївським обласним художнім музеєм імені Верещагіна, з дирекцією було домовлено, що після безпосередньо самого концерту відбудеться тематична екскурсія музеєм, і конкретна зупинка буде саме на залі європейських художників, де більш детальна екскурсія буде їм проведена саме у цьому місці. Ну, в общем, ми такий комплекс зробимо розвиття естетично-художественного розвиття і музика, і знання, и картины, и обстановка, и то, что дети приедут в город, в музей, для них это уже праздник. А тут еще вот такая вот программа культурная. Еще хочу додати, що завдяки райдержадміністрації районної ради на цей захід також заплановані кошти відповідно до програми розвитку культури, і кожен із учасників цього дійства, які підпорядковуються сектору культури, отримує подарунок. Подарунки – це дуже приємна така новина. Що ж це будуть за подарунки? Можемо трошки привідкрити завісу? Боже, це такий секрет, але я відкрию. Да, Сергій Ніколаївич, можна? На самом деле подарки, конечно, не супер подарки, но при выборе того, что же мы будем дарить, мы подумали, что было бы очень полезно каждому из детей иметь... Ну, и педагогов. И педагогов иметь такой, ну, блокнот, который можно сделать как книгу памяти, книгу истории. Ну, принаймні, мы об этом скажем, а там, конечно, каждый выберет, делать или не делать. И сделать такую книгу-историю, куда любой, ну, не любой, а вот конкретный человек будет записывать, допустим, свои воспоминания, свои переживания, свои чувства, свои эмоции. Это своего рода такой дневник эмоций, да, как сейчас модно говорить, не модно говорить, а есть такая тенденция развития эмоционального интеллекта. Это когда мы развиваем не только рациональную сторону, да, своего мышления, это точные науки, в школе это химия, физика, математика, но и развиваем такие качества, как отзывчивость, эмоциональность, сопереживание, эмпатия человеку, то есть это то, что не затрагивается в обучении ребенка, ну, допустим, ребенка, да, в обучении нигде. В школе мы учим больше
точные науки. Точнее, нам надо прикладывать усилия, чтобы их выучить, да? И даже такой социальный предмет, как история, все равно заключает в себе задачу запоминать точные исторические даты. А вот сопереживание, разве что на уроках литературы, ну, там мы обращаем немножко на другое внимание, да? А вот в музыке, в живописи, в хореографии, вот эти проявления естетичного воспитання, вони учать дітей бути. Навіть не сумнівалися, що у вашому творчому тандемі не буде звичайних подарунків, що все буде з якимось дійсно під смислом. Mm-hmm. Що ж хочу ще запитати? Два дні, два масштабних концерти. Як взагалі все встигаєте і як плануєте свої сили зосереджувати? Ну, хочемо сказати, що наша робота є нашим життям, так. І ми знаходимося лише в сфері культури. Ми такі Супер Маріо, котрим треба пройти цей путь, і ми починаємо шукати будь-які рычаги, любую возможность, щоб закрити цю позицію, зробити так. Вот мы что-то себе, да, вот видим, как должно быть, что для этого надо. Так, мы сейчас позвоним туда, добьемся, ну, попросим, чтобы сделали это, сами съездим туда, заберем, в общем, сделаем вот такие перестановки. Ще хочу додати, що організація соціокультурного життя у Вітомському районі це не є єдиною функцією, да, сектору культури і методичного центру. Ми безпосередньо займаємося такою роботою, яка, ну, невідома широкому загалу, але вона надзвичайно важлива. Це робота із документами, це робота щодо фінансування дитячих музичних шкіл Вітовського РМЦ, це робота щодо зараз передачі відповідно до територіальної реформи, децентралізація закладів культури, от музичних шкіл, до спільної власності селищних і сільських рад в громадах. Тобто це такий пласт роботи, який, ну, не виноситься, да, на широкий загал, а ось цими соціокультурними заходами ми намагаємося якось привернути увагу до Вітовського району. І ще хочу додати, що у цьому концерті лавина доля інформації, в якому буде про європейських композиторів, європейської музики, будуть різноманітні форми виконавства. Це будуть дуети фортепіані, це буде оркестр народних інструментів. Директор Полігонської музичної школи спеціально замовляє велику машину, щоб привезти базу з балалайку. Тобто, дійсно, це об'єднуючий захід усіх і усього. Що ж, дійсно, дивишся на вас, друзі, і розумієш, що великий пласт вашої роботи непомітний, але те, що ви робите, і те, як завжди звучить Вітовський район на усах не тільки жителів Вітовського району, а й взагалі всіх миколаївців, показує, що ваша робота не марна. І хочеться вам сказати дякую за те, що підвищуєте культурний пласт не тільки Вітовського району, а й всього міста, всієї області. І дійсно, Голобова і Мірзаян в дуеті, і вашу роботу знають абсолютно усі, і це вже марка, це вже бренд. За це хочеться сказати вам дякую.